Ми довели. Що якщо у вас є певне відношення еквівалентності, то воно задає на божині розбиття. Насправді, можна будувати і в інший бік. Якщо у вас є певне розбиття, то воно створює відношення еквівалентності на божині. Це розбиття множини А. Тоді це розбиття задає певне відношення еквівалентності на А. Тобто існує таке відношення еквівалентності, яке я позначую ті, так? Що фактор множина А? Все, а стіна буде співпадати з множиною 3,1, 2, ДК. Ну і це відношення еквівалентності вже повинно бути вам трохи зрозуміло, як його треба задавати. У вас все, що еквівалентно, повинно належати одному класу. І оці частини розбиття ми повинні розглядати як класи цієї еквівалентності. Ну, давайте введемо таке відношення. Елемент А буде еквівалентним елементу Б, якщо вони належать одному класу, одній частині розбиття. Так? Тобто існує таке число І, що А належить до І, і Б належить до І. І доведемо, що це є відношенням еквівалентності. Стоп, ще раз, секундочку. Тобто, якщо существує відношення, то тоді существує таке відношення еквівалентності, що кожна із тих подмножеств... Є класом еквівалентності. Да. Ну, я записував, поки ви це говорили. Отже, чи є це відношення рефлексивне? Так. Ну, звісно, елемент А належить в одній частині з елементом А. Це відношення еквівалентності на апріорі рефлексивне. Ми ще не знаємо, що це відношення еквівалентності. Ну, це доводить. Тобто я задав певне відношення на множині, так? Я пов'язав певні пари елементів між собою. Ось такою умовою. А тепер я доведу, що це є відношення еквівалентності. То у вас елемент сам із собою входить у це відношення, тому що він належить одній частині сам із собою. Тут все просто. Симетричність. Ну, якщо два елемента знаходяться в одній частині, то вони що так знаходяться в одній частині, що так знаходяться в одній частині. Ну, це можемо написати, так? Якщо А, Б. Перевіряємо умову транзитивності, так? У вас для довільних елементів А, Б, С нехай А знаходиться у відношенні з Б, а Б знаходиться у відношенні з С. Згідно визначення, це означає, що існують такі числа І та Й. Що? А належить ТІ, Б належить ТІ.
Б належить тейо, і С належить тейо. Тобто ми окремо розглядаємо ось цю умову, окремо розглядаємо ось цю умову. І, звісно, ми повинні ввести різні індекси, тому що це дві різні умови. Але, оскільки система множин Т є розбиттям, і частини розбиттів не перетинаються, з того, що елемент B належить одночасно і ТІ, і ТЙ, випливає, що ці дві множини співпадають. Тобто елемент B належить одночасно і ТІ, і ТЙ. В розбитті це можливо лише тоді, коли це одна і та сама множина. Ну, а звідси маємо, що А належить ТІ, і С належить ТІ. Тобто А і С еквівалент. Отже, що ми маємо? Що, якщо ми вводимо певне відношення еквівалентності, то ми можемо гарантувати собі, ну, тобто ми перевіряємо, що воно рефлексивне, симетричне, транзитивне, якщо це виконується, то наша множина розпадається на класи. І ми далі працюємо з класами, яких суттєво менше. Але має місце і інше. Якщо ви щось досліджуєте, що автоматично розпалось на класи, то ви можете пов'язати всі елементи всередині класу відношенням, і це буде відношенням еквівалентності. То вам вже не потрібно перевіряти, що воно рефлексивне, симетричне, не транзитивне. Воно таки є автоматично. Ось, і це використовується дуже часто. Ну, насправді, це один з штатних методів побудови нових математичних об'єктів. Два приклади, які це пояснюю. Перше. О, розглянемо Декартов квадрат деякої множини А. Оце множину всіх пар виду АВ, що береться з цієї множини. І на ось цій множині ми розглянемо певне відношення, бінарне. Тобто це буде відношення під множина А квадрат на А квадрат. Між собою пари в передкорних. Що це буде за відношення? Ми будемо казати, що пара АВ знаходиться у відношенні R з парою X і V. Тоді та тільки тоді, коли або це одна та сама пара, або вони відрізняються лише порядком того. Ну, природно назвати це відношення відношенням розпорядкування. Тобто пари у нас були впорядковані, а випадки зробили їх не впорядковані. Так ось, я стверджую, що це відношення еквівалентності. Чи зрозуміло вам, що це є відношенням еквівалентності? Не зрозуміло. Ну дивіться, чи є воно рефлексивне? Ну, пара АВ входить у відношення з парою АВ, оскільки буде виконуватися ця умова автоматично. Так? Чи є воно симетрично? Ну, я тут можу переставити обидві рівності в інший бік, і це те саме, що переставити ось. Так? З транзитивністю, ну, дивіться. Якщо виконується ось це, то виконується щось в цьому. Так? Якщо потім буде виконуватись ось це, то знову таки, тут буде або x-інгрі дорівнює у v, або x-інгрі дорівнює в
Ну, якщо у вас виконується ось ця рівність, а потім одна з цих двох, то ви прирівняєте цю пару до однієї з цих двох. Якщо у вас виконується ось ця рівність, то прирівняєте до ну, переставимо місцями тут, x та y, і тут у тебе. Ну, і знов таки ви прирівняєте ось цю пару до однієї з цих двох. Ну, тобто це відношення є транзитивним етапом. Так? Відповідно, що буде класом еквівалентності? Пара АВ. Якщо А не дорівнює Б, підкреслю. Це буде пара АВ і пара БА. Тобто клас еквівалентності буде складатися лише з двох. А якщо ми розглянемо пару, що складається з двох однакових елементів. Одна пара. Так. То клас еквівалентності буде складатися лише з неї самої. Так ось, фактор множину за цим відношенням ми називаємо множиною невпорядкованих пар. Позначається вона ось там. Ну і це просто буде фактор множиною А квадрат за відношенням Б. Тобто я ввожу новий термін, невпорядкована пара, розглядаю її, цю невпорядковану пару, як клас еквівалентності впорядкованої пари відносно відношення розпорядкування. Чому я просто не можу ввести множину, систему множин з двох елементів, як невпорядковану пару? Відповідь є на точці. Це не буде розбиття? Ні. Я не можу писати ось так. Множина не може містити однакових елементів. Тому пара, що складається з однакових елементів, у випадку це розбиття. Тому треба викручуватися. Викручуємося таким чином. Ням? Ням. Другий приклад вам більш зрозумілий. Розглянемо Декартів добуток цілих чисел на натуральні числа. І введемо там певне відношення еквівалентності, яке? Значить, пара М1-Н1 буде еквівалентна парі М2, М2, тоді та тільки тоді, коли М1 помножити на М2, дорівнює М2 помножити на М1. Знов таки, чи буде це відношенням еквівалентності? Ну, рефлексивність очевидна, бо тоді М і М співпадають. Симетричність очевидна, бо що зліво направо, що справа наліво розмножає. Транзитивність очевидна, бо це ще раз. Ну, насправді, транзитивність очевидна, якщо записати це ось таким чином. Тоді я тут можу ставити ще одну рівність і дописувати третю, четверту, п'яту пару, скільки тут залишиться. То що ми одержали? Що буде фактор множини? Множина прибутку. Пам'ятаєте, ми казали, коли вводили Декартів добуток, що хоча ми дроби вводимо як відношення цілого числа до натурального, але зафіксувати це Декартовим добутком ми не можемо, оскільки дроби можна скорочувати. Тобто насправді, коли ви пишете одна друга, це не єдиний дріб, це цілий клас дробів. Бо одна друга, дві четвертих, три шостих, це все одне те саме.
хоча має різний запис. Так ось, це відношення еквівалентності дозволяє цього знехтувати. Тобто всі різні форми запису грибів ми об'єднуємо в один єдиний дім. Його вважаємо елементом множини раціональних чисел. І працюємо з ним. А там скобочки? Де? Z і N. Не можна брати? Ну, якщо бажаєш. Ну, просто може бути Z умножене. Все, спасибо. Все для тебе. Так. Зрозуміло? Розуміло! Може, у вас є питання? Ні. Отже, якщо в мене є відношення еквівалентності, то я можу дуже добре структурувати нашу множину, перейти до фактор класів, от, щось там окремити, якісь представники розбирати. А що робити, якщо у вас відношення не є відношенням еквівалентності? А хочеться. Маленька тема. Замикання відношень. У нас вже був термін замикання, ми так будували формальні мови. Ми брали алфавіт і будували всі можливі літери сполучення. А, вираз, попай. Так ось, це те саме, але інше. Тобто, по-перше, що взагалі таке замикання? Значить, у вас є певний об'єкт в системі об'єктів, є певна властивість. Так, замиканням об'єкта за цією властивістю ми називаємо мінімальний об'єкт, що включає в себе наш об'єкт і має цю властивість. Пише. Замикання певного об'єкту за певною властивістю ми називаємо мінімальний об'єкт. Який включає в себе ваш вихідний об'єкт. Та має цю властивість. І знаєте, яким уточнення? Якщо це можливо. Чому це уточнення потрібно? Тому що, скажімо, хочете ви зробити з вашого відношення ірефлексивне відношення. Тобто докидати в нього якихось пар, щоб те, що одержалось, було ірефлексивним. Але якщо ваше відношення вже містить пару АА, хоча б одну, то які б ви пари в нього не докидували, воно вже ніколи не буде ірефлексивним. Просто не рефлексивним. Просто буде, але я ж бажав ірефлексивним, а цього нема. Ось. Тобто не для всіх властивостей, взагалі кажучи, можна побудувати замикання. Тобто не завжди можна розширити ваш об'єкт так, щоб він мав задану властивість. Але те, що ми розглядали сьогодні, оце все можна робити. Так, десь зверху позначте. Ну, ми знову розглядаємо бінарні відношення, задані на множині А. Ну, я того говорив, що не сказав. Ну, ще що на одній множині. Отже, ми називаємо рефлексивним замиканням відношення, яке позначається або так,
або так. Іноді зручно так писати, іноді зручно так писати. І яке визначається простим приєднанням діагоналі множини А до нашого множини. А так, штучка на дерево. Це R маленька. Бо вона в такій рефлексі. Оце розвикання та R, це та рівень штучкою. Так. Ну це позначення. Тобто є бюро відношення R, а R дорівнює, або R з індексом R. Це нове відношення, яке, очевидно, включає в себе наше R вихідне. І оскільки воно включає в себе діагональ, то воно і рефлексує. Так? Ну, тільки наоборот, якщо ми рефлексивне, то включає. А тут ми робимо з будь-якого відношення рефлексивне. Як? Включаючи діагональ? Ну, так. Да. Симетричне замикання визначається як R з індексом S. Ну, тобто ми робимо з нашого відношення симетричне відношення. Так. За симетрію у нас відповідає обернене відношення, але треба їх просто взяти і об'єднати. Далі можете перевірити, воно дійсно буде симетричне. Так, позитивне. Транзитивне замикання. Нам потрібно зробити з нашого відношення транзитивне. Ми пам'ятаємо, що в нас транзитивні зв'язки будуються шляхом композиції відношення самого з собою. Так? Тоді транзитивне замикання позначається одним з двох таких шляхів, або плюсиком, або літерою Т. Це буде моє відношення R, до якого додаються всі транзитивні зв'язки першого степені. Але в R ні, нічого не міняється. Бо це замикання, воно лише розширює. Я просто вспомнив таку. До неї ми ще дійдемо, ще не одноразово. Але тут можуть з'явитись нові транзитивні зв'язки. Тому треба об'єднувати потім зірку, а потім, взагалі кажучи, до нескінченності. Поки ми можемо побудувати нову і нову, нову транзитивну зв'язку, ми повинні це робити і додавати. Тобто з усіх замикань транзитивне воно не складніше для побудови, тому що тут потрібно виконати певну необмежену кількість операцій. Але зауважимо. Якщо у вас виявилось, то ви побудували наступний степінь, а нових зв'язок не з'явилось? Точно. Так, ми зупиняємо роботу. У вас буде скінченне об'єднання. Ось. Ну і звісно, ці три типи замикань можна поєднувати між собою. Замикання перед порядком. Воно позначається як зірочкою. І це є аналогом замикання множини у сенсі зірки Кліні. Оце просто рефлексивне і транзитивне замикання нашого відношення. Що таке передпорядок, ми з вами розглянемо наступне.
ви повинні зробити з вашого відношення відношення еквівалентності. Яким чином? Ну, потрібно зробити рефлексивне, симетричне і транзитивне. Значить, позначається воно або як R потужне, або як R якийсь епсилон чи є. Тут в різних джерелах це різне. Деякі пористи називають його не замиканням еквівалентності, а рефлексивно-симетрично-транзитивним замиканням. О, Боже. Ось, навіщо це нам потрібно? Ну, якщо дуже схематично. У вас є певний великий об'єкт для дослідження, він якось погано для вас структурований, тобто ви можете дослідити якісь певні зв'язки всередині, але не всі. Ну, як це, зокрема, в Big Data виникає. У вас є надвелика кількість даних, ви не можете їх опрацювати всі. Але певні зв'язки ви можете встановити. Якщо ви впевнені, що ці зв'язки описують відношення еквівалентності, то робите ось так. Тобто ви на масиві даних, які ви пронаблюдали, можете добудувати відношення до відношення еквівалентності, розбити вашу множину на певні класи, ну і розв'язати задачу класифікації, так звано. Тобто ви шляхом певних спостережень вбудовуєте систему класів, ну і там будуєте програму, яка відрізняє фотографії котиків від фотографій собачок. То ви там певні кількості фотографій будуєте зв'язки, оця множина фотографій котиків, вони повинні пов'язані між собою. А то множина фотографій собачок, і вони повинні бути пов'язані між собою. А перехресних зв'язків не повинно бути. І от на певній вибірці, скінченні зв'язки, ви будуєте ці зв'язки, добудовуєте їх до відношення еквівалентності, і потім вам надають нову фотографію, а ви кажете, що то є котик чи собачка. Шляхом ось цієї добудови. Ня? От передок розпізнавання образів такими займається. А як це реалізовується? Мені потрібно ще два семестри, щоб розповісти, як це реалізовується. Так, але ми повинні... Ну, я знову нагадую, що те, що ми зараз досліджуємо, це абетка. Це ну, навіть не буква, а це абетка, з якої потім будується вся сучасна математика. А, що нам потрібно сказати? Твердження, я їх залишу без доведення. Одне з них ви будете розбирати на практичних заняттях, а одне самі будете. Перше. Ви можете або спочатку рефлексивно замикати, а потім транзитивно, або спочатку транзитивно, а потім рефлексивно. Від чого? Нічого не зміниться. Результат буде однаковий. Ви можете спочатку замикати рефлексивно, а потім симетрично, або спочатку симетрично, а потім рефлексивно. І знову таки результат одержати такий сам. Але, якщо ви будете замикати симетрично, а потім транзитивно, то у вас буде певні невдачі. І насправді, чому так? Ну, ось це відношення замикання, воно буде точно симетричне, але воно може втратити властивість транзитивності. Тому що завдяки симетричності можуть з'явитись нові транзитивні зв'язки, що не є замкненими. Ось, то взагалі кажучи, тут має місце ось таке включення. Тобто ось ця завжди підложена ось цієї. Але якщо я хочу і симетричність, і транзитивність, то потрібно спочатку замкнути симетрично, а вже потім транзитивно. Ось. Дуже добра вправа. Додайте приклад, для якого це не є вірним. Візьміть множину з чотирьох елементів, побудуйте на ній якісь відношення і два замикання. Один рік більше. Якщо є невірним, то що не родною? Так. Що ці два способи замкнути не дають одне. Просто конкретно. Так. Ну, не кодно, ну, підтверджуючи приклад.
Далі твердження певного фундаментального характеру. Це відношення еквівалентності, яке ми будуємо як потрібне замикання, воно є мінімальним відношенням, що включає в себе R і є відношенням еквівалентності. В якому сенсі мінімальне? За кількістю елементів. Подумайте, як його довести. Це цікаво. Оцініть по мінітіву. Ну, ви повинні припустити, що існує відношення меншого розміру, яке є еквівалентним і включає в себе R. І звідси вивести, що або транзитивне замикання було не замикання, або симетричне, або рефлексивне. Окей. Я вам наведу останній приклад. Це дуже важливий приклад. У мене взагалі всі приклади важливі, але це дуже важливо. Хоча ні. Спочатку буде простий приклад. Візьмемо множину дійсних чисел. І відношення строго менше на ціночку. Воно, як ми пам'ятаємо, не є ані рефлексивним, ані симетричним. Ну, зато є транзитивним. Що буде рефлексивним замиканням цього відношення? У вас було строго менше, і ви додаєте ще рівність. Це буде відношення менше або ну, а ми там не проти не можемо. В сенсі. Як це не допомагало? Ну що це таке? Це множина впорядкованих пар, так що перший елемент строго менше другого. Якщо ми замикаємо рефлексивно, ми додаємо діагональ. Тобто множину пар, в яких перший елемент дорівнює. Тобто перший елемент буде або строго менше, або дорівнювати. Ну, у нас же изменяется властивость. Яка? Ну, там было меньше, а меньше равно. Так. А тут уже... Ще раз, замикання — це нове відношення. Яке повністю включає в себе попереднє і має додаткові властивості. Ну, зокрема, ось це має властивість рефлексивності, хоча це в його немає. Просто я думав, що властивість сохраняється, ну, що там всередині? Ну, не всі властивості. Получається, замикає, то есть меняє как собственно отношение, так и в его объекте. Все, что было всередині відношення, воно зберігається. Але певні властивості, що були, можуть зникнути. Ну, наприклад, якщо у вас відношення було ірефлексивним, то після рефлексивного замикання воно не залишиться ірефлексивним. Ну, але об'єкти всередині вони будуть. Ну, то всі пари, що тут були, тут також. Як я розумію, це зробити все, що можна, щоб це не робити в рефлексі. Так. Симетрично, це просто... Не рівно. Не рівно. Не дорівнює, так? То воно буде або строго менше, або строго більше. Ну і нарешті, що буде транзитивним замикаєм? Скажу там. Ну, воно саме буде. Так. Відношення строго менше вже є транзитивним. Тому не треба до нього нічого додавати. Властивість транзитивності виконується. Тому її транзитивне замикання співпадає із самим цим відношенням. Ну, якщо це все споєднати, то ти одержиш відношення. А кожне дійсне число пов'язане з кожним дійсним числом. Називається повне відношення. Воно покриває усі можливі випадки.
з цього еквівалентності не зробимо? Ну, якщо ти зробиш замикання еквівалентності, цього строго менше, ти одержиш всі можливі факти. Тобто, ну, ми потім покажемо відношення. Ну, відношення строго менше є слабозв'язне, тому воно поєднує абсолютно всі елементи між собою. Коли ти робиш симетричне замикання, воно поєднує їх в інший бік. Рефлексивне задає, ну, тобто абсолютно всі пари будуть входити ось це замикання. Так, транспортна мережа. Це великий клас суто прикладних задач, які формулюються таким чином. У вас є певні вершини. І між цими вершинами існує зв'язок. Ну, наприклад, це міста, і між ними є дорога. Або це хаби, і між ними оптоволоконні кабелі. Або там ще щось. Нафтогони. Є міста, є дороги, і треба по містах щось розвезти. А, наприклад, ресурс. Так, це ресурс. Ось. Якщо це карта інтернет-покриття, ну, то так, що між хабами завжди щось бігало. Так? Якщо це система трубопроводів, там, нафтогонів, то що звідти, куди можна перекинути, так? Якою потужністю. Так ось, якщо розглядати вершини як елементи певної множини, то стрілки можемо розглядати як діаграмний запис певного відношення. Це відношення називається відношенням сусідства. Ну, тобто, якщо два міста знаходяться у відношенні сусідства, це означає, що з першого можна доїхати до другого. Однією дорогою, так? Тобто між ними існує шлях. Давайте роздивимось, що буде, якщо ми починаємо будувати замикання. А вот эта точечка, из которой путь в саму же себя тоже типа, туда вводит? Так. А обычная точечка туда не вводит? Ну, якщо не сказано щось іншого, то зазвичай ні. Це залежить від формулювання задачі, в мене не входить. Чому? Тому що перше замикання, яке ми будуємо, рефлексивне, так? Що робить рефлексивне замикання? Воно будує петлі на кожну вершину. Тобто це буде відношення. Самодосяжне. Ну, це важливо, якщо ви будуєте, скажімо, ну там. Процес логістичний, так? І якщо у вас є процес самодосяжність, то ви можете транспорт залишати на місці певну кількість, ну, побудувати кільцеву дорогу навпроти місця, і по ньому будете ганяти, поки вам не потрібно. Що буде симетричним відношенням? В дві сторони, так. Так. Ми фактично просто перевіряємо, чи є між двома містами якась дорога. Ми не знаємо, в той бік чи інший, але це знов-таки відношення розпорядкування. Розпорядкування, так? Тобто у вас був тут порядок цієї дороги, в симетричному замикання його не буде лише ні. Тобто ми з орієнтованої системи доріг перейшли в неорієнтовані. Є якась спеціальна назва його? Добре, я її назвав відношенням пов'язаності. А зараз наоборот. Відношення пов'язаності каже, що між двома містами є якась дорога. Яка саме, не утверджується. Що буде транзитивним замикання? Ну, тобто,
Якщо у вас є така дорога, якщо у вас є така дорога, то в транзитивному замикані буде ще така дорога. Якщо ще є така дорога, то буде ще така дорога. Фактично це відношення досяжності. Чи можна з даного міста доїхати до даного міста? Ні. Певним шляхом. Ну, в деякі можна, в деякі не можна. Так, стоп. Симметрично нам наоборот же важно, что дорога и туда, и туда. Ну, если ты будешь симметрично замыкать, то там. То ты... А вы говорили, что... Замыкание, это ты берешь, если в тебе есть такая дорога, то будешь еще так. Ну и тому в тебе не важливо. А, гарно, я тут. А если между цими местами нема дороги, то она и не вине. Так? Нам нужно достроить еще одну дорогу. Ну, типа. А ну, давай. Ось. И два останні. Ну, насправді, з відношенням еквівалентності тут значно простіше. Що буде відношення еквівалентності? Двостороння дорога з одного місця. Самодосяжне, пов'язане і досяжне. А людською мовою? Короче, все, яке можна, дороги ми проведемо. Якщо вони не з'єднані, то не на того. Значить, замикання еквівалентності на відношення сусідства. Розбиває вашу систему на певні класи, підкласи, що не перетинаються між собою. Тобто підмножини міст, жодне з яких не пов'язані між собою будь-яким шляхом. Називається це компоненти зв'язаності. Тобто ось у вас є, в нашому випадку, дві компоненти зв'язаності. Тому що тут, між довільними містами, якась дорога є, чи в один, чи в інший бік. І тут якась дорога є, чи в один, чи в інший бік. Між двома довільними містами. А от між цими містами дорога не існує взагалі. Тобто замикання еквівалентності. Дає певне розбиття на компоненти зв'язаності. А ось передпорядок тут значно хитріше. Він також розбиває нашу систему на певні підмножини. Але які? На підмножини міст, з яких з одного, будь-якого одного можна доїхати до будь-якого іншого, на існуючій системі шляхів. І це називається компонентами сильної зв'язаності. Бачите, ось тут в мене є ось такий цикл. Тому я з довільного міста можу доїхати до довільного іншого міста. І оце є одна компонента сильної зв'язаності. А ось тут, от бачите, ось ці три міста. Вони також поєднані певним циклом. А якщо я, наприклад, роздивлюсь по це місто, то з цього до цього можна доїхати, а навпаки не можна. Чого? Ну а який шлях з цього міста до цього? Вон настрой. Ні. Раз, два, оп, все. А, ну це так, в тому то й суть, що замикання передпорядку, рефлексивне і транзитивне, не будує нових доріг. Воно лише розглядає існуючі дороги. Тобто це всі можливі шляхи, які можна побудувати на ось цій мапі. Знов таки, бачимо ось тут. Так, вони теж поєднані певним циклом. Тому це теж окрема компонента сильної зв'язки. І ось ця вершина, вона сама собі компонент. З неї можна доїхати лише до неї і все. Взагалі з нею нельзя доїхати. У нас же немає такого. Це передпорядок. Він будує передпорядок. А.
Ну, я догадуюся. Ну, так, а ту отдельну вершину можна теж? Яку? З круговою дорожкою. Так. Це одна окрема горда незалежна компонента сильної зв'язності. Ось, вона з неї до неї можна доїхати, а так, щоб кудись, а потім в зворотній бік, так не можна. Ми до цього повернемось, коли будемо вивчати теорію графіки. Дякую за увагу.